хотів анонсувати наш черговий амбітний проект. Це спільний проект Буковинської громади. Це була ініціатива нашого колеги Володимира Гарунко. Волонтерський рух Буковини, медичний координаційний центр, Марія Дмитрівна з профспілкою підприємців долучилась. Ми обдзвонили всі райради, райадміністрації, сільські, селищні ради, які за цей час неодноразово з нами координувались. І з завтрашнього дня, якщо без змін, я думаю, що все-таки без змін, з 11-ї години, ось тут на Ватутіна 11, буде вже рефрижератор 20-тонний. Тобто ми кладемо рефрижератор для того, щоб продукти, овочі, ну, щонайменше 20 тонн, але буде, я думаю, більше. Для того, щоб дати сталу температуру, щоб те, що люди передадуть, нічого не зіпсувалось. І наш намір – забрати звідси продукти, провіант. Фірма «Рома» пообіцяла, що щонайменше, директор Роман Васильович, щонайменше 5 тонн води дасть. Ми маємо звідси забрати ще обладнання по розливу води, тому що є вже домовленість, знову призначена губернатором Луганщини, з паном Григорієм Туком, що ми будемо там розливати воду для військовослужбовців. А обладнання вже кілька місяців передане підприємцям Василем Миколаївичем, і зараз воно також поїде. Весь необхідний провіант. По дорозі ми в Харків маємо забрати ще 4 комплекти захисних решітчатих екранів. І наші волонтери ж будуть встановлювати їх в 80-ці разом з нашими бійцями. Отаке в нас, я знаю, логістичне вибудовування серйозного проєкту. Ми всі скоординували, всі включили в цей проєкт і дуже сподіваємося, що він буде вдалий і гарним прикладом, щоб не возити там по тоні, по 3 тонни і на пальне тратити, ну, щонайменше третину, а може й половину того, що візьме вантажівка. А можна в 10 разів більше взяти вантажу і оперативно це все доставити і зекономити кошти на пальне. Тому до засобів масової інформації, до чернівчан, до буковинців. Завтра з 11 дня, ні, не так, завтра з 10 ранку на Ватутіна 11 буде рефрижератор до 11 дня четверга. І потім наші колеги-волонтери вирушать вже на Харківщину, доберуть там комплекти захисних решітчатих окремів для встановлення їх на БТР нашої 83-ї батальйонно-тактичної групи і поїдуть до наших хлопців. Тому просим небайдужих, Ватутіна 11, ну я не знаю, ну можу дати ще свій телефон, можливо там вночі навіть хтось, чи зранку, ми знаємо, сокиряни завтра 7 ранку мають привезти там 050, 510, 7289, ці 2 доби ми будемо в такому авральному режимі все робити для того, щоб максимально завантажити, якомога більше хлопцям відвести допомоги від Буковини.